Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 3 лютого, середа, це 707-й день анексії Криму. Сьогодні знову вимагатимуть змінити запобіжний захід фігуранту справи 26 лютого Мустафіда Гарменджі. Апеляцію розглядатиме Російський Верховний суд Криму. Раніше, 25 січня, цей же суд всім трьом обвинуваченим продовжив термін утримання під вартою до 8 березня. Захист впевнений, підстав для продовження арешту не було, бо слідство закінчилося. І справу вже почав розглядати суд. Засідання суду мало розпочатися об 11:00 за кримським часом. Докладніше дивіться у вечірньому випуску. В Україні 26 лютого зробили днем кримсько-татарського опору російській окупації. Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2016 році. Згідно з цим, 26 лютого в цьому році відзначатимуть на державному рівні. У цей день відзначатимуть другу річницю з дня проведення в Сімферополі мітингу кримських татар на підтримку територіальної цілісності України. Опонентами на мітингу були проросійські активісти, які виступали за приєднання Криму до Росії. Після анексії російські правоохоронці почали судити тих, хто брав участь у мітингу кримських татар. За даними російського слідства, через тисняву загинули двоє мітингувальників з табору Аксьонова та 79 осіб постраждали. Підсудні своєї провини не визнають і вважають дану справу політично мотивованою. Кримчани вже не раді віяловим відключенням. Мешканці Сімферопольського району сіл Трудове, Спокійне і Денисівка скаржаться на те, що останнім часом графіки відключення не дотримуються. Інші готові терпіти мінімум до травня. Тоді на півострів з Росії обіцяють перекинути ще одну гілку енергомоста. Плохо. Через 2, через 3 години дають світ. Ну, сидимо без світу. Хорошо, хто ще печка є. Топити можна, щоб це саме... обогреваться. Ну, так плохо, конечно. Но это мучение до мая месяца такое. Вечером в 6 часов выключают, в 9 включают. Бывает днем на 2, на час, на 3 отключат, как когда. Каждый день выключают. Хоть на 2 часа, на 3 часа выключают. Даже есть и утром выключают, и вечером. Вечером это обязательно. Один день бывает на 2 часа выключают, а второй на 6 и на 8. Видно, кто дежурит, тот и как хотят. У меня электрическое отопление. Я не запасалась на зиму ни дровами, ни углем, ничего. Это, конечно, когда холодно, то чувствительно. Потом пока котел этот наберет, тем более напряжение очень низкое. Пока он наберет, это холодно. Потом раз опять отключили. Ну так, живем, ничего. Мы ждали согласия, чтобы терпим, поэтому терпим, как что делать. 147 дизель-генераторів з понад 2000 завезених до Криму вийшли з ладу. Про це на засіданні російського уряду Криму заявив представник Міністерства надзвичайних справ. Генератори, що не працюють, ремонтують на одному з севастопольських заводів. За минулий місяць завод видав тільки 2 відремонтовані генератори. За словами працівників заводу, немає запчастин для ремонту. Їх потрібно завозити з-за кордону. Аксьонов пообіцяв особисто взятися за ремонт пошкоджених генераторів. В день обіцяє ремонтувати як мінімум 3 пристрої. Если мы по 2 генератора будем в месяц ремонтировать, в режиме ЧС еще находясь, ну я этого вообще не понимаю, это вообще цирк какой-то. Дайте мне ключ, там я быстрее один буду, я налажу здесь сборку, буду один ремонтировать, тут 3 генератора в день. Смените предприятие, если есть необходимость. В данном случае, если они не способны сорганизоваться должным образом. У керченських ветеранів хочуть відібрати будівлю організації. Про це повідомляє видання «Керч.ФМ». За словами керівника організації, невідомі люди вимагають видати ключі, щоб винести речі ветеранів. А міська влада планує вже віддати частину цієї будівлі ЖЕКу. Ветеранська організація в цьому приміщенні знаходиться більше 20 років. Якщо зараз відібрати у Совету ветеранів це приміщення, і я вважаю, просто це буде оскорбительно і унизительно. Це просто-напросто. Плюнуть в лицо ветерана. Значит, звонит мне женщина и говорит, муж взял трубку, говорит, где ваша жена, пусть она ключи принесет, откроет помещение, мы будем вывозить вещи отсюда. Через какое-то время звонок в дверь уже. Вы свою жену давайте, пусть она ключи нам отдает. Я говорю, какие ключи, кто вас уполномачивал? Значит, решили передать ЖЭКу. Как у мужа, вдруг, ну, если уж так придется, пока нам равноценное помещение не дадут, мы не уйдем. Но
Никто ничего не обещал. Диверсія з боку України. Таку ідею в Криму вважають основною причиною появи африканської чуми свиней на півострові. Про це заявили в ефірі першого кримського, цитуючи слова глави російської адміністрації Криму Сергія Аксьонова. Из-за появления в Крыму очага африканской чумы свиней начаты проверки правоохранительными органами. Об этом сообщил глава республики Сергей Аксенов. Власти полагают, что вспышка может быть связана с диверсией со стороны Украины. Обстріли мінометів і гранатометів. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Російські бандформування за минулу добу 55 разів порушували режим припинення вогню. Банди кремлівських найманців не припиняють обстріли позицій українських воїнів, нехтуючи будь-якими домовленостями щодо деескалації конфлікту на Донбасі. Дедалі частіше бойовики застосовують по наших позиціях міномети. На околицях Донецька по наших опорних пунктах в Пісках, Опитному та Авдіївці, окрім гранатометів та стрілецької зброї, ворог вів вогонь з мінометів калібру 82 мм. В районі Мар'їнки працював ворожий снайпер. З настанням сутинок противник поновив інтенсивні обстріли наших позицій в Майорську та Зайцевому. Бойовики застосували гранатомети та міномети калібру 120 мм. Неподалік Красногорівки окупанти вели вогонь по наших укріпленнях з мінометів та великокаліберних кулеметів. Загалом протягом минулої доби противник 55 разів порушував умови перемир'я. В районі АТО Служба безпеки України викрила двох агентів іноземних спецслужб. Зловмисники збирали інформацію з обмеженим доступом та передавали її на непідконтрольну українській стороні територію. Один із зловмисників обладнав у своєму автомобілі спеціальну схованку. Секретні матеріали зв'язковому передавав діючий співробітник Національної поліції в Донецькій області. Обидва шпигуни вже визнали свою провину. Відкрито кримінальне провадження за створення терористичної групи або участь у ній. Що мій старший брат пішов служити підрозділення ДНР. Через некоторое время на меня по телефону вышел мой брат и начал расспрашивать о ситуации в регионе, о передвижении украинских войск, а также ситуация на блокпостах. По сути, я задаваю моих вопросов. Я понял, что брат служит в одном из подразделений, которое занимается и связано с разведкой на территории Украины. Я осознаю, что мои действия были противозаконны и могли нанести вред Украине, кому-либо, а также привести к жертвам. Я раскаиваюсь и прошу прощения у народа Украины. Я не усвідомлював, і які наслідки можуть настати за моєї допомоги. Зараз я розкаюсь у скоєному. Я не підтримую цю братовбивчу війну і хочу, щоб скоріше настав мир. Зросла загроза відкритої війни з Росією. Про це президент України Петро Порошенко заявив в інтерв'ю німецькому виданню Bild. За його словами, зараз на Донбасі знаходиться близько 8 тисяч російських солдатів, а так само нові військові бази Росії на кордоні і постійні вчення. Для захисту Україна готова прийняти зброю з Німеччини, бо мова йде про безпеку Європи. Свинячий грип забрав життя вже 176 українців. Найбільше смертей, заражених вірусом H1N1, зафіксовано в Одеській області. Там вже померли 34 людини. За даними українського Мінохорони здоров'я, з початку епідеміологічного сезону зареєстровано близько 4 мільйонів хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Це приблизно 8% населення України. Серед усіх захворюваних більше 60% – діти. А з початку епідемічного сезону, з оперативними даними, зареєстровано 176 лабораторно підтверджених летальних випадків від грипу, з них двоє дітей віком до 17 років, а один випадок – вагітна жінка. Серед ідентифікованих вірусів 22 випадки смерті – це грип, вірус грипу А нетипований, 2 випадки грипу типу Б, основна маса – 152 випадки – це грип H1N1, який характеризується, власне, особливою небезпекою для дорослого віку, молодого дорослого віку, тому більшість випадків, якщо не всі, серед дорослого населення.
Кримські активісти, які працюють над вирішенням проблем переселенців і питанням деокупації, створюють громадську раду при Держслужбі у справах Криму і Севастополя. Вони вже створили ініціативну групу, яка займатиметься формуванням ради та програмою його діяльності. До складу робочої групи увійшли представники кримських громадських організацій, правозахисники та представники інтелектуальної та культурної сфер Криму, які були змушені покинути півострів. Склад ради буде обраний на установчих зборах у Києві. Дата його проведення поки що невідома. У нас, насколько мы уже сегодня видим, достаточно такая разношерстная собралась публика с разными подходами вообще к решению крымской проблематики, вопросов деоккупации, вопросов всех вопросов, связанных с Крымом. По крайней мере, то, что люди собрались и им не все равно, оно вселяет уверенность, что люди будут, представители общественных организаций, инициатив будут работать. Общественные организации имеют право принимать участие в обсуждении ключевых вопросов. И, наверное, по Крыму все эти вопросы являются очень важными. И, соответственно, продуктом этих обсуждений будут рекомендации, которые будут рассматриваться впоследствии руководством службы. Все вопросы, которые касаются Крыма. Великобританія звинуватила Росію в розпалюванні війни в Сирії. Дії Москви в Сирії лише підігрівають конфлікт і провокують зростання напливу біженців, що біжать від російських бомбардувань. Про це заявив голова МЗС Великобританії Філіп Гаммонд. Під час відвідування табору для біженців за Таарі в Йорданії у Лондоні вважають, що Владимир Путін підриває зусилля міжнародного співтовариства, завдаючи удару не стільки по позиціях ІГІЛ, скільки по позиціях опонентів режиму Асада і цивільних об'єктах. Ще кілька місяців тому спостерігалася тенденція повернення людей з цього табору додому у Сирію, попри те, що там відбувалося. Однак тепер це припинилося. Навпаки, ми бачимо новий наплив біженців, які прямують сюди через російські бомбардування. Наразі це всі новини. Дивіться наступні випуски «Заман», будьте за ТР. До побачення!